Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про головні події вівторка дивіться просто зараз. Замість суцільних ям – нове та якісне покриття. На Дніпропетровщині капітально відремонтували дорогу Верхньодніпровськ-Боровківка-Доброгірське. Вона проходить через декілька населених пунктів. Частину автошляху оновили раніше. Привели до ладу найпроблемніші ділянки. Цьогоріч навесні стартував другий етап реконструкції. Всі роботи завершили за 4 місяці. Якість, комфорт та безпека. Ремонт сільських доріг Дніпропетровщини стартував цьогоріч у березні. Взялися і за оновлення траси Верхньодніпровськ-Боровківка-Доброгірське. Підрядники працювали одночасно на кількох ділянках. Знімали старе покриття, робили дорожню подушку, засипали автошлях шлаком. А потім уклали 2 шари асфальту. Торік дорожники вже реконструювали частину цієї дороги. Вони привели до ладу найпроблемніші ділянки. Наразі завершили ремонт повністю. Добра дорога. І жителі громади можуть спокійно і вчасно, і швидко добратися до міста Верхньодніпровська. І діти в школи, в садочки, шкільні автобуси і громадяни можуть їздити по цій дорозі швидко, якісно і з задоволенням. Дорога Верхньодніпровськ-Боровківка-Доброгірське проходить через декілька населених пунктів. Місцеві кажуть, раніше замість дорожнього полотна були яма на ямі. Нині все змінилося. Дорожники повністю замінили старе покриття, зробили майже 40-сантиметрову основу зі шлаку, уклали вирівнюючі та основні шари асфальту. Тож водії громадського приватного транспорту та шкільних автобусів витрачають на переїзди вдвічі менше часу. Дорога була ужасна, сильна. А зараз намного краще стало. Тут до Верхньодніпровська десь півчаса. Навіть більше, ніж півчаса десь. Почти час, мабуть. А зараз, 20. Загальна довжина дороги Верхньодніпровськ-Боровківка-Доброгірське – 29 кілометрів. Цьогоріч дорожники осучаснили 5 відрізків, загалом 13 кілометрів. Також на відремонтованих ділянках облаштували з'їзди. Цьогоріч капітально відбудували 13 кілометрів автошляху Верхньодніпровськ-Боровківка-Доброгірське. Дорога проходить через декілька населених пунктів. Дорога була вкрай занедбаному стані, по ній подекуди невозможно було їздити. Наразі ще гарний автошлях з якісним покриттям. Нове життя дорога місцевого значення Верхньодніпровськ-Боровківка-Доброгірське отримала завдяки програмі «Велике будівництво». Роботи 100% профінансували державним коштом. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий». Нові вікна, оновлені вбиральні та осучаснений харчоблок. У Дніпрі після капремонту запрацювало відділення денного перебування дітей з інвалідністю, що по вулиці Повітряно-Флотській, 11 Новокодацького району. У 2-поверховій будівлі замінили меблі та сантехніку, а на подвір'ї заасфальтували зону для прогулянок. У відділенні перебувають 40 дітей з різними діагнозами. Усі роботи – місцевим коштом. Принесли сюда, его он не ходил. Сейчас ребенок ходит. Здесь прекрасные воспитатели, медперсонал, заведующий. Ну, нам все очень нравится. Ребенок здесь как бы ассоциируется и дается возможность родителям работать, чтобы заработать деньги на лекарства, которые нужно поднимать ребенка все дальше и дальше. На сегодняшний день мы сделали ремонт в санузлах. Это так как детки тут специфические, заболевания у них специфические, разного возраста. Здесь нужно, чтобы обязательно был душ в течение дня, туалетики правильные, маленькие для разных возрастов. Сделали полностью в санузлах пол, стены, заменили все окна в здании, в детском везде. Сделали все откосы, потом пищеблок сделали ремонт. Наркотики на мільйони гривень. Служба безпеки України заблокувала масштабний канал контрабанди прекурсорів. Правоохоронці затримали одного з кур'єрів в аеропорту. Вартість вилученої партії наркотиків – майже 4 мільйони гривень. У відомстві кажуть, сировину зловмисники купували в одній з арабських країн. Організував оборотку житель Дніпропетровщини. А його поплічниками були громадяни однієї з країн Близького Сходу. Затриманому повідомили про підозру, триває слідство. Зловмисники закуповували прекурсорні міські препарати в одній з місцевих арабських медичних мереж. Там же у підпільних нарколабораторіях ділки виготовляли чистий псевдоефедрин – прекурсор, який використовується для виробництва наркотиків. Потім кур'єри під виглядом звичайних туристів перевозили в Україну великі партії заборонених препаратів, маскуючи під сувенірну та кондитерську продукцію. Ділки реалізовували прекурсори на території Дніпропетровської області.
Масштаби менші, але розмах також вражає. Поліціянти Кривого Рогу затримали 39-річного місцевого жителя, який на своєму городі облаштував 4 теплиці. У них вирощував елітні сорти конопель. Наркоділок дбав про свій город, він створив у теплицях мікроклімат та обладнав систему поливу і вентиляції. Крім того, правоохоронці знайшли в нього помпову рушницю. Кущі конопель поліція вилучила та направили на експертизу. Слідчі внесли дані до єдиного реєстру досудових розслідувань. Триває слідство. Сильні духом і тілом. Майже сотня ветеранів АТО із 20 регіонів України взяли участь в другому етапі ігор нескорених, що пройшли у Кривому Розі. Найсильніших визначали у плаванні та стрільбі з лука. Легкоатлетичну частину національних змагань вже провели у Черкасах. Потім сильних духом приймала Дніпропетровщина. Організатори ігор нескорених кажуть, перенесли їх зі столиці в регіони, аби наблизитися до ветеранів. Зазначають, головне в цих змаганнях не медалі, а соціальна реабілітація бійців, які отримали поранення, захищаючи країну на сході. Наступним етапом ігор нескорених стануть баскетбол на візках та волейбол сидячи. Для мене це абсолютно природньо бути в спорті і займатися самовдосконаленням, доглядати за своїм тілом, аби воно було в добрій формі. А через тіло ми впливаємо на свідомість і на дух, звичайно. Все, що ми робимо завдяки волі. Спорт – це те, що допомагає нам зібратись. В першу чергу впевнений, що для кожного, хто приймає тут участь, дійсно це перемога над самим собою. Тобто, ну, розуміння того, що ти можеш робити після поранень те, що і до того, відверто кажучи, це надає сили. От. Ну і, звичайно, спортивний інтерес нікуди не дівається. Ми хочемо робити змагання не в Києві, а в регіонах, в обласних чи регіональних центрах. Насправді, навіть в селищах. Тому що важливо йти до людей, до ветеранів і проводити спорт там, де вони живуть. Виховують власних чемпіонів. У Кам'янському завершилася перша зміна тренувального табору з баскетболу. Я все зможу. Декілька тижнів юні спортсмени здобували ігрові навички під керівництвом досвідчених тренерів, переглядали баскетбольні матчі та аналізували разом з експертами. На заключне тренування прийшли представники влади, баскетбольної федерації, тренери і батьки. Тренувальний табір для дітей та молоді організувала Федерація баскетболу Кам'янського. Ініціативу підтримало керівництво міста та депутатський корпус. Щодня баскетбольний табір відвідували понад 60 дітей від 10 до 16 років. І юні спортсмени з різних шкіл міста тренувалися, відвідували тренінги зі спортивної психології, переглядали матчі та обговорювали з тренерами ігрові ситуації. Кажуть, прокачали свої навички гри в баскетбол і отримали багато позитивних емоцій. Лагер замечательний, колектив дуже дружний. Тренировки были очень качественные, очень тяжелые, ну как надо. Вставал в 6 утра, чтобы прийти на тренировку, это закалял дух. Сейчас есть такая возможность, это очень крутой паркет, очень крутой вообще зал. Безумно понравилось, все очень круто. Ну я так, в таких залах никогда не видел, я такие залы только в фильмах видел. Ідея організувати безкоштовні заняття для місцевої молоді належала тренеру та гравцю баскетбольного клубу «Кам'янське» Ельджуну Алієву. Він зізнається, хотів наблизити юних кам'янчан до їхньої мрії. Каже, бути глядачем та вийти гравцем на паркет справжнього баскетбольного майданчика – різні речі. Для них велика радість просто бути в цьому залі, ходити по цьому просто паркету. Стукать здесь мячом. Я уверен в том, что именно сейчас здесь зарождаются мечты. Зарождається любов к баскетболу. У Федерації баскетболу Кам'янського кажуть, ініціатива матиме продовження. Тренувальний табір за кілька тижнів став надзвичайно популярним. Вони вже отримали багато дзвінків від батьків, які цікавилися, як вони можуть провести своїх дітей на такий баскетбольний вишкіл. Лагерь був направлений на те, щоб діти могли ознайомитися з самим видом спорту, як баскетбол, тобто отримали перші ази, навики. Попробували себе в качестві будущих спортсменів. У міськраді Кам'янського говорять, продовжують розбудовувати інфраструктуру та створювати умови для розвитку спорту. Зараз у місті в трьох районах будують одразу три нові багатофункціональні стадіони з ігровими зонами, де будуть і майданчики для гри в баскетбол. Хочу поздравити вас з окончанням баскетбольної школи. Я уверен, що ви за це час отримали много нових спортивних навиків. Я желаю вам успіхів, побед на цьому пути. Перша зміна у дитячому баскетбольному таборі фінішувала незабаром відкриття другої. Альона Вєтрова, Ірада Акімова, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий». І це були всі новини на цю годину. Бажаю вам продуктивного дня та гарного настрою. Нагадую, що більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі.
Залишайтесь відкритим і бережіть себе.